Друзі, привіт! Зараз я вам продемонструю, як просто та швидко посіяти моркву, яку практично не потрібно буде проріджувати і яка дуже швидко зійде. У минулому відео я показував, як потрібно підготувати насіння до швидких сходів. І в тому ж відео казав, що не потрібно ранньою весною, коли ще холодно на дворі, висаджувати моркву. Вона так не проростає і її потім потрібно буде пересіювати. А завдяки тому, що я насіння очистив від ефірної олії, залишив на 2 дні на пророщування, і тепер ви можете бачити, що моє насіння моркви почало проростати. І прийшов час його висіювати. І погода якраз та, що треба для швидкого проростання моркви. По-перше, у підготованих грядках, які глибоко перекопані, потрібно зробити бороздки. Глибиною приблизно 5 см, а відстань між ними повинна бути приблизно 20 см. Цього буде достатньо для комфортного росту моркви. Обов'язково ці підготовані рядочки потрібно пролити водою. По-перше, для того, щоб був достатній запас вологи для проростання насіння. По-друге, щоб ґрунт ущільнився і насіння після посіву не провалилося глибше, тому що скрізь товстий шар ґрунту морква не проросте. Поки вбирається волога, підготовуємо насіння. Воно було в мене на пророщуванні, тому воно вологе. І його так посіяти буде неможливо. Воно прилипатиме до рук, і ви не зможете його рівномірно розподілити по усій грядці. Для цього потрібно все насіння зібрати з паперового мокрого рушника і скласти у контейнер. Потім взяти сухий просіяний пісок і в пропорціях 1 к 1 змішати з насінням. Таким чином все вологе насіння буде присипано білим піском, воно тепер не буде липнути до рук, а також його буде дуже гарно видно у темній землі. А тепер все дуже просто. Потрібно рівномірно розподілити по рядку це насіння. Робимо це так, начебто розсипаємо сіль. Тепер ми добре бачимо, куди полетіло насіння і можемо контролювати між ним відстань. Краще за все, щоб відстань між насінинами була приблизно 3 см в довжину і в ширину. Якщо вийде трошки густіше, потім краще зробити проріджування. Я в минулому році показував, як змайструвати інструмент для проріджування моркви. У правому верхньому куточку та в описі під відео залишу посилання. Після посіву потрібно усе насіння прикрити тонким шаром ґрунту, не більше 2 см, тому що, як я і казав, насіння моркви може не прорости. Ґрунт потрібно ущільнити, щоб був кращий контакт з насінням. Ну а тепер нам потрібно зробити ще один полив. І так як у нас насіння вже пророщене, вже є корінець, то ми для більш швидкого та дружнього пророщування насіння можемо застосувати корневін. У його складі головним компонентом є фітогормон ауксин. Він стимулює утворення живих клітин, а саме калюсу, а також сприяє утворенню корінців і корінневої системи. А це нам саме і потрібно для швидких сходів і отримання великого врожаю моркви. На 10 літрів води вуличної температури нам потрібно додати 10 грамів. А це приблизно 2 чайні ложки без гірки. Якщо у вас корневін не продається, то шукайте стимулятори росту, а також укорінювачі, у складі яких є ауксин, і використовуйте за інструкцією. Гарно його перемішуємо і швиденько йдемо, поливаємо грядки. Такий полив, окрім того, що притисне краще ґрунт до насіння, ще й простимулює його до швидкого пророщування. А якщо у вас на дворі вже дуже спекотно і дуже світе сонце, то краще грядку накрити темною плівкою до того моменту, поки не з'являться перші сходи. Плівка допоможе довше утримувати вологу, ґрунт буде довше вологий, не буде утворюватися щільна суха кірка зверху, яку дуже важко пробити сходом моркви. Я накривати не буду, але доведеться кожного дня підтримувати вологим ґрунт, щоб морква швидко проросла, не допускаючи пересихання верхнього шару. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх у коментарях. Я вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступних відео.